Вітаю в ефірі «Тема дня». В гостях у нас сьогодні директор міської клінічної лікарні номер 10, головний позаштатний кардіолог департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради Денис Себов. Денис, я вас вітаю. І по-перше, про ковід. Він начебто вже завершився чи не завершився. Ми ще не знаємо, наскільки це тимчасово, але мені здається, що міські лікарняні заклади повертаються до звичайного режиму роботи, так? Так, дійсно, кількість лікарень, які надають медичну допомогу при гострій коронавірусній хворобі, вона зменшується. І зараз залишається тільки інфекційна лікарня, міська лікарня номер 5 і дитяча лікарня номер 3. Всі інші лікарні повертаються у свій традиційний режим і виконують свої функції згідно того, як вони виконували це до періоду пандемії. Тобто ваша лікарня закриває це ковідне відділення, і я знаю, що вас чекають зміни. І нещодавно на сесії міської ради саме ваша лікарня була в центрі уваги. Але не тільки тому, що у вас з'явиться ангіограф, з'явиться сучасне кардіологічне відділення, говорять, що ви гроші з пацієнтів берете. Як це? Ми не беремо грошей з пацієнтів. Для того, щоб більш детально розібратися, що відбувається насправді, потрібно поговорити про суть реформи, яка відбувається зараз у охороні здоров'я. Давайте розбиратися, хто за що має платити. Так, фінансування реформи змінюється. І з 2017 року йде зміна фінансування, і гроші тепер йдуть за пацієнтом. Тобто, якщо пацієнт хоче звернутися і отримати безкоштовну медичну допомогу, він повинен звернутися до свого сімейного лікаря, заключити декларацію і потім за електронним направленням свого сімейного лікаря отримати ту чи іншу послугу, і вона буде абсолютно безкоштовна. Якщо пацієнт звертається за допомогою особисто, без звертання до сімейного лікаря. Тобто за власним бажанням бажає щось зробити собі? Так, там, наприклад. Дослідження. Так, він бажає зробити собі, наприклад, КТ. Угу. Він потрібно йому оплатити цю послугу, і вводяться спеціальні платні послуги, які будуть надаватися також одразу наряду з безкоштовними послугами. Варто зазначити, що зараз йде розвинення лікарень за двома принципами. Перший – це лікарня інтенсивного лікування. Тобто, є лікарні, які будуть надавати послуги як ургентно, тобто невідкладно. Прийшов пацієнт, і йому потрібно надати послугу невідкладно. Такі лікарні будуть називатися лікарні інтенсивного лікування. Таких лікарень буде у місті нашому 4. Це обласна клінічна лікарня, міська лікарня номер 1, номер 10 і номер 11. Саме в цих лікарнях зараз відбувається процес реконструкції для того, щоб можна було таку вид допомоги надати безкоштовно у повному обсязі. Тобто це ті лікарні, які раніше були опорними лікарнями для швидкої допомоги, так? Так, вони і так і називаються тепер. Це опорні лікарні, і швидка допомога буде надаватися саме в цих лікарнях. Тобто бригади швидкої медичної допомоги будуть транспортувати цих пацієнтів саме тільки в ці лікарні. Інші лікарні, це лікарні номер 5 і лікарні номер 8, вони залишаються як лікарні планового лікування, і туди можна буде звернутися з електронним направленням від сімейного лікаря, як пацієнти за суттю реформи, за програму медичних гарантій. А ось щодо цієї нової кардіології, тобто у вас вона з'являється, чи, можливо, вона замінить кардіологію у 5-й лікарні, і тоді, ось це болюче питання щодо її реорганізації, чи воно може бути вирішено за рахунок цього, чи все ж таки 5-та лікарня залишиться? В зв'язку з реформою кардіологічна служба зазнає саме суттєві зміни, тому що саме кардіологія, служба кардіології, тому що вона змінюється з високотехнологічної медичних послуг на звичайні послуги. Тобто раніше ангіографія і втручання коронарні мали на увазі, що це великотехнологічні послуги, які можуть надаватися тільки на регіональному рівні. Як зараз це і надається, це обласна лікарня.
І тут є певні нерозуміння, непорозуміння населення, що міські заклади охорони здоров'я не можуть приймати участь зараз тільки з-за того, що такий рівень допомоги був тільки на регіональному рівні. На міському рівні зараз підтягуються ці лікарні інтенсивного лікування, і перші 10-11 лікарні також отримують ангіографи, і зараз це буде не високоспеціалізована медична допомога, а цілеспрямована допомога при гострому інфаркті міокарда у кожній інтенсивній лікарні. І зараз головний лозунг реформи, що невідкладна допомога має надаватися своєчасно, це 60 хвилин, не більше, і за екстериторіальною ознакою. З урахуванням логістики, так? Так, дійсно, за екстериторіальним признаком, тобто ознакою. Що означає екстериторіальна ознака? Будь-який громадянин України, який потребує медичної допомоги на якійсь території, він має надійти саме до лікарні, яка відповідає за ту територію. Тобто, яка ближче? Так, саме ближче. Але в нього має бути декларація? Ні. Ургентна допомога не потребує декларації. Угу. Якщо це є показання у невідкладній допомозі, і це громадянин України, цього достатньо для того, щоб її отримати в повному обсязі. І тут дуже важливо, щоб кожна лікарня зарекомендувала себе як лікарня інтенсивного лікування і набула ці ознаки. Ці ознаки дуже специфічні. По-перше, це мультидисциплінарна команда. Ми повинні надавати цілодобово високоспеціалізовану допомогу, яка тепер буде зазначена у кожної лікарні другого рівня. Це кардіологія, неврологія, хірургія, гінекологія, урологія. Тобто ці спеціалісти мають у цих приймально-діагностичних відділеннях невідкладної допомоги, які розвиваються, і ми ще не знаємо, що це таке, ми тільки зустрічаємось з цим і розробляємо це. Оці відділення мають цілодобово надавати безкоштовно цю допомогу. Є лікарні планового лікування. До цих лікарень можна буде звернутися з направленням сімейного лікаря або амбулаторно, тому що це буде контингент пацієнтів, який потрібен динамічне спостереження. Наприклад, це кардіологія п'ятої лікарні, так, яка буде виконувати ці функції. Наприклад, хворі, які перенесли кардіохірургічну операцію, або хворі, які потребують коронарне втручання, або вже його провели. Або хворі, які страждають на гострий інфаркт міокарда, але вже у стадії, коли йде реабілітаційні заходи. Оці пацієнти потребують в наданні так званої планової допомоги. Вони знають, що через місяць після захворювання потрібно зробити перше обстеження, через 3, через 6, через 9 місяців вони повинні звернутися обов'язково до лікаря, і це буде саме у лікарнях планового лікування для вияснення стану здоров'я за цими обставинами саме у одного лікаря, і для цього буде планова лікарня для хворих, які знають, що вони в плані мають таке обстеження. Тобто, якщо це дійсно ургентний випадок, тобто у людині дуже погано, і ви підтверджуєте, що це дійсно ургентний випадок, то людина безкоштовно, незважаючи, чи є в неї декларація, чи ні, вона отримує допомогу у вашій лікарні, ну, чи в однієї з цих. Одразу фінансове питання, хто за це сплачує, і я розумію, що це, можливо, бюджетні кошти, а чи вистачає їх для того, щоб покрити усі розходи реанімації, які вам виділяють з бюджету? По-перше, нас пролунала інформація від НСЗУ, що бюджет, глобальний бюджет виконано лише на 60-65%. Тобто немає в бюджеті тих коштів, які потрібні для реалізації повній мірі цієї програми, цього проєкту. Да. По-перше, є проблеми ці. Але до попереду цієї проблеми є інші проблеми, тому що, перше, програма медичних гарантій декларує роботу цих відділень приймально-діагностичних у пакеті амбулаторна допомога. Тому всі приймальні відділення будуть оснащені за рахунок цього пакету. А відомо, що цей пакет не дуже широкий. Багатий, так. Не широкий пакет. Тому ми чекаємо або на новий пакет для приймально-діагностичних відділень, або роз'яснення НСЗУ, як саме будуть працювати ці приймально-діагностичні відділення за цим пакетом. По-друге, це оснащення. На жаль,
комп'ютерний томограф тільки щойно надійшов. Ми ще його не встановили і навіть не робили ніяких досліджень. Тобто та сама комп'ютерна томографія, про що ви говорили, що ви кошти берете за неї. Та пресловута коронарна, комп'ютерна томографія, яка була зроблена за гроші в 10-й лікарні, вона ще не має бути, тому що її не могло бути насправді, тому що комп'ютерний томограф 10-ї лікарні щойно надійшов і стає запакований, і наразі він розпакується і інсталюється. Те ж саме стосується ангіографів. Ми чекаємо на нього з листопада минулого року, і зараз нам обіцяють, що у вересні цього року він надійде. Денис Михайлович, ще питання. Ось також пролунала інформація про те, що взагалі-то міські лікарняні заклади, вони не мають договорів з НСЗУ щодо лікування серцево-судинних захворювань. От як з цією ситуацією, як ви будете це робити, якщо договорів немає? Чи є договор? Ми зараз говоримо про пакет «Гострий інфаркт міокарда». Пакет «Гострий інфаркт міокарда» реалізує саме ангіографічне втручання. Тому він такий коштовний і дає велику кількість грошей. Ангіографа поки немає. Ангіографів поки немає, тому що, я вже говорив, це високоспеціалізована наразі служба, яка була розташована саме у регіональних центрах і у так званих кардіологічних центрах. Але коли з'явиться ангіограф, тоді ви будете мати змогу тоді підписувати цей договор? Це дуже велика перспектива всіх опорних лікарень підписати цей договор, як тільки встановляться ангіографи. І я можу сказати, що 10-та лікарня буде одна з найперших, яка підпише такий договір, тому що ми маємо все для того, щоб започаткувати. Залишилось тільки отримати ангіограф. Ну, отже, я так розумію, що це буде займати деякий час. У вас є цей час для того, щоб підготувати кадри, бо кадрова проблема для лікарень, на жаль, болюча. Починаючи з молодшого персоналу, закінчуючи фахівцями. Так, медичний персонал зараз зазнає теж великі труднощі, тому що потрібно було перепрофілюватися на коронавірус, так, і ви знаєте, що багато лікарів... Хтось перейшов, а хтось навпаки пішов. Я пишаюся більшістю своїх лікарів, тому що... Ваш колектив, так. Так, майже всі лікарі, це і невропатологи, і урологи, і гінекологи перейшли і працювали у нашому ковідному відділенні. Навіть із-за того наше відділення славилось тим, що воно стало багатопрофільним, тобто до нас везли тих пацієнтів, які страждали на ковід з якимись маніфестами, так названі коморбідні стани, коли інші захворювання прогресували за рахунок ковідного. Це удвічі складніші пацієнти, і наші лікарі були перші і на лінії оці боротьби з ковідними пацієнтами, і я дуже вдячний. Насправді, це велика проблема перепрофілювання кадрів, знаходження тих кадрів, які нам потрібні, тому що інтервенційні кардіологи – це дуже специфічна галузь медицини, яка щойно почала розвиватися. І зараз є проблема певна, але ми її вирішуємо, ми запрошуємо лікарів, вони відкликаються. І наразі ви шукаєте таланти. Так, ми вже знайшли таланти, і вони чекають і довіряють, тому що навіть цей ангіограф ближчим часом дійде до лікарні, і ми вже дуже його чекаємо. Ну, отже, я приєднуюсь до ваших пишань вашими колегами, які дійсно вийшли на передову боротьби цієї з ковідом. І, на речі, ми напередодні Дня медпрацівника також. Я також вітаю вас і всіх ваших колег з цим святом. Дякую. Це дуже велика пошана. І я теж хочу привітати всіх наших колег, співробітників, особисто свою лікарню, так, своїх колег, однодумців з нашої лікарні, міської клінічної лікарні номер 10. Вони великі, молодці і дійсно зробили дуже важливі речі. Це врятування життя пацієнтів від ковіду. Побажати перших
хочеться, це здоров'я, тому що здоров'я – це найважливіше, так, найважливіше, як ми взагалі зрозуміли колег... за останні ці... Ну, і професіонального зросту, і щоб все відбувалося, як ми собі задумали, як, щоб йшла реформа, щоб були дуже задоволені пацієнти, ну, і тоді... А також гарні умови праці, мені здається, це також дуже важливо. Нашим співробітникам буде тоді простіше. Я також приєднуюсь до всіх ваших привітань та побажань, але мені здається, що ось ці такі важкі часи, вони не завершилися, а лише припинились. Тобто так, зараз ви закриваєте ковідне відділення, у вас дуже багато планів, але, на жаль, мені здається, пандемія так просто не здасться. От тут потрібно обрати відповідальність кожного з нашого населення, тому що вакцинація дуже допомагає, тому що це наша профілактика і це наш гарант для того, щоб це не відбулося повторно. Ми знаємо, що це може відбутися, але потрібно жити далі і потрібно розвиватись, так скажемо, у всіх напрямках медицини. Так, бо інші хвороби, вони нікуди не ділися. Так, навпаки. У нас є певні зміни акцентів, і інші хвороби навіть забули і не приділяли достатньо уваги. Так, потрібно звернути увагу зараз на всі основні проблеми, які не зникли. Вони десь так поспудно йдуть, і потрібно зараз наверстати упущене, тому що є проблеми певні. І це, зараз... наприклад, це неврологія, це кардіологія, це ендокринологія. Так, у нас був тривалий період, коли були обмеження на планову госпіталізацію. Тобто пацієнти не могли за епідеміологічних обставин отримати планову допомогу. І зараз вам треба все це розгрібати. Зараз потрібно активізувати і звернути увагу на цих пацієнтів. Це по-перше. По-друге, потрібно бути постійно готовим до того, що, на жаль, епідемія може повернутися. Тобто все ж таки ковідне відділення, якщо щось трапиться, ви його знов будете розгортати в своїй лікарні, так? Так, це рішення буде територіальної комісії, яка у нас працює, яка відслідковує, якщо захворюваність навіть буде підвищуватись. У нас є певний наказ, який тлумачить про те, що якщо буде 50% підвищення захворюваності і зайнятість ліжок, одразу ж буде так названа друга хвиля лікарень, третя хвиля, які розписані, які будуть входити у цей... Ну, на жаль, цей досвід у вас вже є, він відпрацьований, дійсно, так. Бажалось би, щоб цього не повторювалося, але все ж таки, мені здається, це реалії життя. Ну, ми будемо чекати, як воно буде розгортатися. А зараз ще раз вітаю ваших колег з тим, як вони впорались за ці останній рік. Це було дуже важко. Дякую. І взагалі бажаю успіхів, так, і та гарних умов праці. Дякую. Бережіть себе. Так, і нагадаю, що в гостях у нас сьогодні був директор міської клінічної лікарні номер 10, головний позаштатний кардіолог департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради Денис Себов.